Слава Ісусу Христу! Мир вашому дому! Мир всій Україні! Друзі, йде війна, і, напевно, багато з вас знає, що 25 березня Папа в Римі посвятив Росію і Україну непорочному серцю Марії, та як в свій час сказала Фатімі, Матір Божа, трьом пастушкам, яким вона явилася. Папа зробив свою справу, але в цьому другому посланні Фатімському Матір Божа, яка явилася 13 липня 1918 року, сказала: «Я прийду і вимагатиму посвячення Росії моєму непорочному серцю, а також проситиму про відшкодувальне причастя у перші суботи місяця. Якщо люди послухають мене, Росія навернеться і настане мир». Друзі, папа зробив свою справу, посвятив Росію і Україну непорочному серцю Марії. Тепер справа за нами – причащатися в першу суботу кожного місяця. Зараз незабаром буде перша субота місяця. І Марія 10 грудня 25-го року з'явилася Люції, показала їй серце, оповите ключками, і сказала: «Перекажи від мого імені, що я обіцяю прийти на допомогу в смертну годину тим, хто протягом 5 місяців у першу суботу місяця буде сповідатися, причащатися, молитися на розарії і перебувати зі мною подумки, роздумуючи 15 хвилин над таємницями розарії у наміренні відшкодування гріхів, вчинених проти мого непорочного серця». Не обов'язково, власне, в суботу тільки сповідатися. Так Ісус Христос Луції сказав, що може там і тиждень перед тим, і може деколи навіть більше бути, прийти сповідь, але причастя обов'язково має бути вервичка помолитися в першу суботу і 15 хвилин роздумувати над тим, над вервичкою. І є отут така хороша книжка «Роздуми над розарієм, над вервичкою». І хто має таке, але там, в принципі, не важно. Обов'язково пороздумати собі над вервичкою, над тими таємницями. І обов'язково помолитися і причастя прийняти у першу суботу місяця. Закликаю вас це зробити і молитися за мир в Україні. Ще я тут кожного дня в 15.00 молюся в живому ефірі молитву, яку сказав молитися ангел миру пастушкам ще в 16-му році. Хто хоче долучатися ще до тої молитви, і вимолюємо мир Бога, щоб він настав як можна скоріше. Всього вам найкращого. Слава Ісусу Христу!